Якісна сироватка може змінити весь результат від процесу догляду за обличчям. Тому дуже важливо не пропускати цей етап. І сьогодні я хочу показати вам процес виготовлення зволожуючого серуму для обличчя з електролітами для ремінералізації шкіри, надання їй свіжого вигляду, а також зволоження завдяки амінокислотному складу. З вами Олена на каналі Косметична кухня Б'юр, на якому я ділюся перевіреними рецептами виготовлення косметики в домашніх умовах. Дякую за перегляди моїх відеоуроків, за ваші вподобайки та коментарі і переходжу до процесу виготовлення. Для виготовлення серуму мені потрібен ось такий набір компонентів. Купити, які ви можете в інтернет-магазині Bure.ua з доставкою по Україні та в інші країни світу. А повний рецепт у відсотках та грамах я опублікувала в описі під цим відеоуроком. Готувати я буду 50 грамів сироватки. І для цього я беру стакан з підготовленою дистильованою водою і по черзі додаю всі активні компоненти. А саме комплекс мінералів фізіоженіл 2% для тонізації та зволоження шкіри, 2% ніацинаміду для зволоження та надання шкірі гарного кольору та 3% Produ 600, який представляє собою японський натуральний зволожуючий фактор і чудово зволожує шкіру завдяки амінокислотному складу. Останнім у водну фазу я додаю 2,5% консерванту з хелатуючою дією Косфадерм Лео, після чого гарно все розмішую і відкладаю стакан в сторону. Далі я беру новий стаканчик і додаю 5% пропандіолу для чудової сенсорики нашого серуму та 2% гліцеринового екстракту зеленого чаю для тонізації, зволоження та насичення шкіри антиоксидантами. І сюди ж я насипаю 0,3% порошку фукогель для зволоження шкіри та 1,3% загущувача Солагум AX, після чого диспирегую порошки в рідині. Далі я поєдную рідини в двох стаканах і завдяки попередньому диспергуванню загущуючих порошків гель утворюється набагато швидше. Ви також можете працювати з теплою водою, тоді такий гель утвориться ще простіше. І в кінці, після повного розмішування та утворення гелю, ми, звичайно ж, перевіряємо рівень pH. І як ви бачите, він в мене вийшов ось такий. Зараз за допомогою 10% розчину натрію H я підніму цей pH до показника приблизно 5,5. Саме такий підходить для мого типу шкіри. А ви ж можете залишити pH або таким, як він є, або також трішки його скоригувати. І на цьому етапі виготовлення серуму можна рахувати завершеним. Також за бажанням ви можете додати ефірні олії та запашки до цього серуму. І хочу нагадати, що в блозі Б'юр є чудова стаття про те, яку користь несуть мінерали нашій шкірі. Переходьте за посиланням в описі або в кутку екрану та читайте. Від себе хочу сказати щире дякую за ваші вподобайки та коментарі. Мені завжди приємно бачити ваш позитивний фідбек і до зустрічі в нових відеоуроках.